Вітаю глядачів телеканалу ITV. Вже традиційно 8 вечора, четвер, чоловічий клуб Вадим Мороз, мене звуть Михайло Присяжнюк, і сьогодні вже традиційно на четвертий день тижня гостем нашої програми є запрошена людина, і це сьогодні Дмитро Леонтіюк, рівненський журналіст та речник одного з відомств, про яке ми не будемо говорити. Вітаю, Дмитро, у нашій студії. Не, може, поговоримо. Може, поговоримо. Після війни, можливо. Там буде, до речі, доволі актуально після війни це все говорити, але після війни. Ну і сьогодні говоримо, напевно, розпочнемо нашу розмову з хорошої новини, спортивної. Україна вчора в кваліфікаційному раунді до фінальної частини чемпіонату світу обіграла Шотландію 3-1. Ура, всі радіють, ми перемагаємо. Що ця перемога дає, власне, Україні зараз, крім моменту спортивного? Ну, власне, крім моменту спортивного, ми нагадуємо всьому світу, що Україна – це не тільки десь в Європі, куди напала Кацапня, і там Чорнобиль, Шевченко, і все. От, власне, тому що, ну, насправді зараз важливо, щоб в світі пам'ятали про Україну. Чому? Тому що, ну, направду, тематика війни в Україні, вона вже дещо відходить на другий план. І згадаємо перші тижні війни, коли всі провідні світові передовиці виходили. От Україна не сходила з перших шпальт, зараз вона вже сходить. А тут оп, і футбольчик. Ну і нормально. Тим більше наші хлопці, ну, прям красавчики, дай їм божечко здоров'ячка. Ну, може, трошки менше, ніж нашим захисникам, але от, дай Боже здоров'я, да. Нормально відпрацювали. Спочатку як леви побігали, потім як Німеччина, яка передає зброю Україні, начебто походили пішки, потягнули гуму, але навіть третю банку ще вклали, тому, ну, красавчики. Ну і варто розуміти, що такі поєдинки, от перемога на Євробаченні, перемога зараз проти Шотландії, це ще раз спростовує ці самі міфи, які нав'язує Російська Федерація всьому світу, що України немає, що Україна – це частина Росії, що це колонія і все інше. А тут виявляється, у нас боєздатна збірна, яка нещодавно була чвертьфіналістом чемпіонату Європи. У нас збірна з топових гравців складається, одна з кращих у Європі, можна це вже відверто і щиро говорити. І збірна, яка не побачила просто Шотландію, вони мало того, що вийшли психологічно заряджені, піднесені, всі переживали, що вони там перегорять, але після сліз Зінченка на прес-конференції всі розуміли те, що, ну, просто Шотландію ніхто не помітить. Так і було. Той курйозний гол, який шотландці забили при рахунку вже 2-0, він трішки змусив понервувати і трішки такі порівняння дозволив, як ніби зброя із Німеччини довго йде, ми теж довго мучили цю перемогу. Але варто розуміти те, що, по-перше, там помолився Георгій Бущан при виході з воріт, і м'яч залетів, Степаненко не встиг вибити, адже ВАР все січе. Це не те, що було на Євро-2012, коли Джон Террі вибив з воріт і всі побачили, але про Україна-Англія ти говориш. Так, Україна-Англія. А тут забили 2-1, і було розуміння того, що наші заб'ють ще. Були кілька хороших моментів. Олександр Петраков, головний тренер, випустив молодий склад, і вони були не гірші, ніж ті, хто зійшли з поля. І Мудрик гарно вийшов, і Довбик гарно вийшов, і скинув на себе цінник достатньо. До речі, так, Петраков не замутив там м'ячик, яким вони грали в футбол, не передав Притулі, щоб на Байрактар поміняти. Я думаю, що це було б дуже класно, але Притулі треба сказати, хай Довбика кудись продасть за якихось 100 мільйонів. Він вже про це говорив, що він може продати Артема Довбика. Це робоча перемога над Шотландією, але це лише півкрок. Це півфінал кваліфікації, і нам ще треба виграти в збірної Вельсу, а це буде дуже складно. Там Гаррет Бейл, там Ремзі, і то там буде реальна заруба. Але те, що я знаю, що дивилися цей поєдинок на передовій, це якась розрядка. Країна на 2 години забула про те, що, ну, умовно не забула, а трішки переключила фокус своєї уваги на футбол, і це дуже класно. А поки переключили фокус на футбол, там 20 населених пунктів на Харківщині, там кацапам навалили, на Херсонщині кацапам навалили так, що ті мусили тікати і мости за собою підривати. Тому, ну, красавчики, підняли бойовий дух хлопцям і показали, що очі бояться, а руки роблять. Ну, власне, як і було в перші дні війни, коли там навіть наші великі, але дуже повільні і дуже дивні друзі, зокрема німці, казали, та чого ви там вимахуєтесь.
Два дні вам лишилось, і все буде добре. От, ну ні, можемо. До речі, Росія бере участь в кваліфікації? Росія брала участь в кваліфікації, доки не вирішила за три дні взяти Київ. Її дискваліфікували з усіх турнірів, в тому числі і з чемпіонату світу. Вони мали грати з поляками перший стоковий матч на вихід чемпіонату світу. Але Польща пройшла без бою, 3-0, дали технічну поразку росіянам. Там всі дуже плакалися, сказали, що спорт вне політики. Але окрім тенісу, там теніс трішки зараз противиться, але з усіх таких великих стартів, великих турнірів, великих чемпіонатів Росію викинули. І це ще раз признак того, що Росію просто відсторонюють від всього культурного, хорошого і світового. Слухай, то може просто їх бережуть, знаєш, тому що ну теніс, понятно, там є ракетка, в принципі, можна привітати російського спортсмена прямо ракеткою без м'ячика от, перед початком турніру. Тому... Тут я думаю, хокей їх, якщо Росія повернеться десь в спортивні змагання, дивись, то хокей їх дуже буде всі вітати. В хокеї все дуже просто. У них є гей-кружок свій, знаєш, і от вони там з чіпсами, от у них там свій замкнутий гей-хоровод, і у них там, от, у них своя атмосфера, коротше. Стосовно наступного матчу, тому що це буде ніби останній крок до виходу у вихід в фінальну частину чемпіонату світу, Уельс, Вадиме, от, ну, Ремзі, відомий, не всесвітньо відомий футболіст, той самий Бейл так само. Вся збірна буде грати на них двох, і вони потягнуть всю збірну Уельсу за собою. Ну, варто розуміти, що Бейл – це світова глиба, це футболіст величезних масштабів, і йому багато не треба. Його десь 2-3 рази до сищому просторі. Тір, і він не так, як Артем Довбик. Він з 3-2 свої моменти забиває саме в збірній. І з Вельсом буде дуже складно. Вельс вибив Австрію, і дуже непогано команда дивиться, але це буде, можна сказати, так, битва рівних суперників. Суперники рівнозначні, але з Ремзі є дуже цікава історія. Ремзі свого часу, граючи за Арсенал, дуже рідко забував, але коли він забував, то постійно от таку паралель провели і журналісти, і вболівальники, що постійно після голів Ентоні Ремзі хтось помирав з відомих людей. Після того, як Ремзі забив, пройшло кілька, може тиждень, може менше, помер Жириновський. І мені хочеться, щоб Україна теж виграла десь 2-1, 3-1, Ремзі забив, і десь через днів 3 нам сказали, що Путін помер. До речі, британська розвідка вже повідомляла, що нібито Путін помер, а за нього там двійники працюють. Ну, я думаю, що все ж таки дамо для Уельса змогу забити той гол престижу, і хай забиває Ремзі, а футбол завжди був таким об'єднуючим фактором, моментом для всієї нації, тому зараз, на мою думку, така перемога вкрай важлива не лише в спорті, а й для такої якоїсь внутрішньої єднання і піднесення, і підняття бойового і внутрішнього національного якогось духу. Переходить. Слухай, якщо ця історія з Ремзі справдиться, то, в принципі, хай би навіть 1-0 програли, але щоб ми там все вийшли. Ні, програвати не можна в ніякому разі, треба виходити на чемпіонат світу. В Україні дуже погана статистика з виходами в чемпіонат світу. Якщо ми виходимо з першого місця, то все добре, ми проходимо. Якщо нам треба грати в такому матчі, то все дуже... Якщо ставити на шальки Терезів, мертвий Путін і чемпіонат світу, ну, в принципі, я би потерпів там ще той рочок, знаєш. Ні, треба вийти на чемпіонат світу, розбити потім кібінематорі Збройні сили Росії, і Путін сам вмре від інфаркту. Матюкати все-таки можна. Алкогольні сили Росії. І одна коротенька ремарка, така серйозна дуже. Після 14-го року в нас був, ну, до 14-го року в нас був суперчемпіонат УПЛ. Металіст, Дніпро, Динамо, Шахтар. Хороші команди, хороші зарплати футболістів. Все просто круто. І всі залишалися в Україні, всі грали в УПЛ, всі жили собі в Києві, купували квартири. Все було на всіх намазі, все було прекрасно. Росіяни вдерлися на Донбас, росіяни забрали Крим, і наші футболісти вимушені були їхати в Європу. Малиновський, Яремчук, Ярмоленко, Зінченко вже й до того там був, Зубков, Миколенко і всі інші. Тобто вони поїхали і показали всьому світу, що Україна є, українці є, і вони той досвід, який здобули в Європі, вони зараз конвертують в збірні України. І росіяни хотіли стерти з лиця землі все, що є в Україні. Збірну, футбол, економіку, все на світі, а наші показують, що вони навіть в таких умовах можуть здобувати досвід і конвертувати його в перемоги для збірної України і для держави України. Так що росіяни нічого поки не вирішили. Поки у нас ніколи є такі власники клубів, як, наприклад, той самий Поворознюк, все у нас буде добре. Перед тим, як перейдемо до наступної теми, а де ж то грав Зінченко?
тим, як потрапити в Манчестер Сіті. В російській Уфі, і він до сьогоднішнього дня шкодує, що так трапилося, але це життя, і варто розуміти, що в нього питання стояло втекти з Шахтаря, а не поїхати умовно грати в Росію, заробляти гроші, як це зробив Ордець, збірник, і Анатолій Тимощук, якого вже відверто всі називають Гандоном. Добре. Ну, запроданців така доля, слухай, все нормально. Про запроданців, або про тих, хто заблудився, або ж про їх там нет, або про освободітелей. Нарешті сталося. За скільки років заробітчани їдуть не з України в Росію, а з Росії в Україну? Російські окупанти на Херсонщині, напевно, закінчились гроші на горілку, або треба солярку купити, бо ж техніку чимось треба заправляти. Наймаються до місцевих фермерів на збір полуниці. Край все погано, напевно, там. Причому фішка головна навіть не в тому, що наймаються, да, а в тому, що за свою роботу просять гроші в гривні, тому що розуміють, що їхні фантики нікому нахер взагалі не потрібні в цивілізованому світі. Але ну, важлива штука, да, потрібно розуміти, що от той весь непотріб, який з Кацапстану йде на нашу землю, ну, насправді не всі москалі такі. Ну, тобто всі кончені і всі не мають права на життя, але не всі настільки кончені, як ті, що сюди йдуть. Бо ну, це люди, які там живуть в 21 столітті і коли бачать дивний ручей, який у нас називається унітаз, там, знаєш, і всякі блага цивілізації, ну, насправді то біда. І для тих людей це такий собі, знаєш, work and travel. Світ побачити, пару рублів заробити, потім купити свій рідний там кішлак чи хутор, подивитися на те, як виглядає асфальт, вуличне освітлення в селах і думати, що там це що Нью-Йорк там чи яка буде. Work and travel, Russian edition. Russian edition, work and travel. Ну, в нашому випадку work, travel, die. Правильніше, да? Тому що от жарених москалів ніхто не відміняв, а з обмінним фондом у нас, от кажуть, трошки туго, бо якось не цей з полоном у них не получається, не доживають. Чуть-чуть. До речі, були там заяви про те, ну, по перехоплених розмовах, що нібито все на Херсонщині, на півдні ходять рублі. От те, що вони наймаються саме за гривні, це свідчить про те, що ніякі рублі там не ходять. А навіть якщо вони ходять, то можливо десь вони їх міняють на сигарети один між одним, а все ж таки економіка там досі працює на українській валюті. На котируваннях російських на російських фондових біржах найвищі котирування у серед цінних паперів у туалетного паперу, який коштує дорожче, ніж їхні у ті фантики, знаєш. Тому ну ти ж маєш розуміти, да, що ті фантики навіть на якісь цивілізовані гроші не поміняєш. А з гривнями ще там якось десь там. Можна щось подумати, якщо от пощастить москалю вижити, здатись в полон, і потім з полону випустять і десь там переплисти через Бу, знаєш, якусь Польщу, і вивчити фразу там я требую політичного убежища, то хоч буде мати що поміняти на гроші, там, щоб купити собі якусь жувачку Дональд Дак, знаєш. Головне не забувати перед тим говорити, що ми їхали на учені. Ми нічого не знали, ми були на ученнях. Та ну слухай, це відверта дія. Чому? Тому що ну, от не так давно, буквально. Вчора, да, до речі, спілкувався з там прикольними хлопаками, які боронять нашу землю і там займаються всякі, мають всякі різні технічні ніштяки, і давали послухати перехоплення, ну, власне, не москалів, а вже то, що ті там, що у нас на півночі тусуються, чіпсики, то от прям настільки прикольно все, що там офіцери, ну, молодший офіцерський склад, от прямо там з своїм колегою по телефону спілкуючись. Я думаю, що там цю розмову, напевно, опублікують скоро. Але ну, фішка в чому, да? Якщо буде команда, ми перейдемо через границю, подимемо білі флаги, здадімося. Ну, типу, от якось так, да? Тому ну, до непотребу треба ставитися, як до непотребу, та й все. Ви, напевне, почули цю інформацію, от дивився вчора в сюжет в новинах, і говорилося про те, що Україна витрачає на одного військовополоненого 3 тисячі гривень. Це не беручи до уваги оплату праці там охоронців і ще якісь певні моменти, суто на утримання, на харчування, там, на одяг, на медичні якісь засоби. 3 тисячі гривень. Це більше, ніж Росія витрачає на своїх померлих. На свого громадянина за все життя. І думають, а чого? Можна ж перейти, нормально будемо жити, да, в якийсь квадратик у якомусь, але ми і тут так живемо, а тут ще й будуть годувати, тризове харчування, медичне забезпечення. Ні, можна ну, жити? В Білорусі там ще простіше, у них там теж якийсь асфальт є, там освітлення, водогони і так далі, а в Росії там же взагалі біда. Ну, це ж збирають шлак, мається на увазі біошлак, який, в принципі, за щастя отримати, скільки там, 200 тисяч їхніх тугріків.
І ще і щось побачити, ще на залізну птаху сісти, політати. Це ж взагалі якийсь miracle magical. А потім, ну давай об'єктивно, зруйновані містечка на Чернігівщині, наприклад, розвалені в гівно, знаєш. Вони все одно виглядають краще, ніж те, де оцей непотріб, який його валив, живе в своєму рідному Аркастані під якоюсь там, я не знаю, Уфою, чи там якимось вишнім валачком, чи ще якимось там незрозумілим топонімом. Це в Бурятії. Ну, а що в них є, цього біосміття? Піти в міліцію їхню? Хабар є не у всіх. Значить, тюрма або армія, або спитися. А в тюрмі і в армії також спитися. На вишки ще можна піти, але там треба бачити трохи розуму більше. До речі, там дуже, працювати треба. До речі, дуже крута штука. От зараз там, ну, Лукашенко, кажуть, вже думає, як би там відпетлять. Ну, тому що насправді його ж там за яйця з Москви дуже крепко тримають, знаєш, щоб там наступай на Україну, там відволічи частину військ, і тоді може у москалів щось вийде. Ха-ха. От. А насправді кому Лукашенко має дати зброю? Ну, окей, в нього є армія, от вона одна. Ну, в принципі, у них є зброя. А якщо когось мобілізувати, то виходить як? Ти сьогодні маєш дати автомат людині, яку ти позавчора піздив палкою за протести так? Проти тебе. Це по-перше. По-друге, ну, давайте думати логічно. Да? Якщо ті дивні люди настільки знахабніють, щоб все ж таки порушити державний кордон України вже там десь західніше, ближче до Польщі, то, ну, в принципі, я думаю, що якщо цитувати Арестовича, да, 2-3 недільки і на рожевому хамві, який, я більш ніж впевнений, в якомусь Вільнюсі вже стоїть заправлений і прогрітий, Тихановська заїде в Мінськ, причому і от, на відміну від того, як у нас зустрічали Кацапню, Тихановську з американськими, польськими і українськими бійцями в Мінську зустрічатимуть реально з квітами. Тому тут от така розтяжка, да, якщо ти ставишся до свого народу як до гівна, Олександр Григорович, да, то ти маєш думати, що тим гівном тебе і залє рано чи пізно. Але ж при цьому, повернемося до полуниці, командування ж бачить, це ж не офіцер біжить, а можливо і навіть офіцер, але якийсь керівник батальйону, керівник БТГ, він ж бачить, що його солдати побігли до фермера збирати полуницю. Він що, відкриває пляшку горілки і каже, та гори воно пропадом, хай вони збирають. Дивись, все дуже просто, там офіцери, там генерали і полковники, вони крадуть метал кораблями, на. Там полковники, майори батальйонного рівня, вони роблять там всякі різні мутнячки, типу там за якісь гроші там по 5 гривень за кілограм скупити там городину, завести якимось чином це все в Крим, в Криму перевантажити і віддати там в еквіваленті 10 гривень перекупам, які то все завезуть в Росію і там далі якось продаватимуть. Лейтенанти там мародьорять тим, що от крадуть фермерів, там чоловіків і потім вимагають викуп або бриють з людей касу на блокпостах. І такі випадки не поодинокі. А це все робиться руками простого солдата. Простого солдата, який в принципі теж хоче їсти, який теж хоче десь намотить пляшку горілки, який розуміє, що не слід забувати, що на Херсонщині, на Миколаївщині і на Донеччині досить серйозний партизанський рух працює. І, в принципі, якщо він буде мародьорить, то ну, деревець, на яких можна повисити за шию, досить багато. Тому от варіант, да, згадати третій куплет гімну України і за взяттям праці щирої свого ще показати і заробити хоча б якихось там 50-100 гривень, які можна, за які можна там теоретично можна спробувати купити якийсь там зелений папірець, який зневажають в Росії, да, але разом з тим він... Вся економіка на ньому побудована. Але, там. Та. Вони... Або поміняти його там на якусь горілку чи на якусь їжу, тому що, ну слухай, перехоплення, ну собаки їдять, да? Вчора Йорка їли. Йорка їли, да. А тут, ну, до місцевого ж не прийдеш і не забереш, тому що місцевому пофіг, що у тебе автомат. Місцевому втрачати нічого, він, в принципі, може і з собою забрати. Вони тут роблять те, для чого сюди і приходили. І вони ще, от, ці самі буряти і всі інші, їдуть сюди як? Багато є перехоплених розмов так само, і вони в військовополоненні в інтерв'ю говорять, що є от умовне оголошення, беріть участь в спецоперації.
заробите там гроші і будете собі жити безбідно. Вони сюди приїжджають заробляти гроші, російське керівництво їх кидає просто тупо, ніхто їм не виплачує цих коштів, не дозволяють робити те саме, що вони робили в Бучі, через те, що тут треба показати умовно, що росіяни хороші і що давайте приєднуйтесь до Росії. Дивись, і вони не... просто таким чином заробляють от собі гроші. Прийшли, нема хорошого москаля, по-перше, ну от не буває. Якщо бувають, то для таких от, той самий там Чичваркін і Каспаров займаються тим, щоб зробити такий собі світовий документ, який, умовно кажучи, сертифікат вони, хорошого росіянина. Вони собі алібі просто роблять і все. Але прикол в чому? От ми зараз говоримо там про Бучу, про Ірпінь, про звірства того, там, у тих нехороших людей зараз. Та насправді, те, що асоціюється з російською державою, ще з часів, там, я не знаю, Суворова і Багратіона, воно воює от точно так само. Баби ще наражають, на цивільних мирних противників та й на своїх срати вони хотіли, на втрати срати вони хотіли, на звірства, які чудять чи то російські імперські солдати, чи бійці робочої крестьянської, що в 39-му, що в 45-му і далі. На те, що вони чудили в Югославії, на те, що вони чудили в Сирії, на те, що вони чудили в Грузії. Азербайджан, Карабах, Придністров'я, в принципі, всі локальні конфлікти, де Кацапня брала участь, абсолютно нічого не міняється. Тобто страшні речі, сексуальні злочини, мародерство, грабунки, звірства, в принципі, нічого не міняється за останні роки. Але це все робиться лише з дозволу їхніх командирів. Якщо команда є не чіпати мирне населення на півдні України, значить вони не будуть чіпати, а по-іншому командири їхні самі їх і розстріляють, так як вони для них розхідний матеріал. Просто це на 50 гривень і про цю полуницю, то треба просто розуміти, що от чого вони так роблять, бо їх, значить, кинули свої, вони мають якось там виживати, в них немає провізії, їх не забезпечують, що їм робити? От так простий пересічний Іван пішов робити те, що вміє, збирати. По суті, свої злодії. Так було ще з часів Шевченка, лишається зараз і буде і поти, буде, поки існуватиме москалів. Так і багато всіх виріжемо, не буде москалів, не буде злодіїв. Да? А так, от. Перейдемо ми до наступної теми. Тепер про українців і тих, хто перебуває за кордоном, зокрема в Польщі. Всі біженці до сьогодні, що перебували за межами України в Польщі, отримували щодня по 40 злотих на харчування та на проживання. Тобто це могло бути в форматі, що людина прийшла десь харчуватися, десь вона там переночує, ці гроші компенсувалися. Тепер, від сьогодні, ця сума виплачуватиметься або буде розрахована лише на тих, хто не може працювати, або хто, наприклад, там багатодітна матір. Логіка доволі проста. Перебуваєш в Польщі, маєш руки-ноги, береш, працевлаштовуєшся на завод, ідеш працювати. Чи не зарано така позиція озвучена до українських біженців, що зараз там перебувають? Дивись, а як інакше? Тобто люди, які там, я знаю, біженці як з тих країв, де відбуваються страшні речі, а в Польщі таких меншість серед українців, тому що туди, знаєш, там виїхали біженці від війни там з Волині, Тернопільщини, Франківщини на мерседесах С-класу і на машинах представницьких новеньких. В Варшаві там парковки під отелями забиті автомобілями вартістю трошки більше 100 тисяч євро і навіть вище. Тому це абсолютно логічна штука. Та тим більше. Давай так. Ті, хто потікали не від реальних жахіть війни, руйнувань і всього решти, а просто виїхали, щоб було, маючи тут прекрасний ресурс, щоб жити. От, зокрема, львів'яни, да, виїхали в Польщу, свої квартири там втридорога здають реальним біженцям і там ще й заробляють пару рублів, там п'янствують, гульбанять, б'ють морди і так далі. Цілком логічна позиція, да? І поляки роблять все для того, щоб уникнути негативного німецького досвіду, коли у них там формувались цілі етнічні гетто, які, в принципі, срати хотіли на те, що вони можуть працювати. У них от там багатоквартирний будинок, внизу під'їзда магазинчик або аптека з одного боку, з іншого боку кебаб, шаурма наша. От ті всі, хто тусується в магазинчик, аптека, кебаб, вони всі на вулиці, там мужики сидять, а баби там з дітками пораються і їсти готують. І от вони живуть на ці всякі соціальні речі. Люди добрі, да? Ви от
Якщо вам реально ніде жити, ви живіть. Якщо вам немає як прогодуватись, працюйте, будьте корисними. Насамперед собі і державі. Я, ну, от у мене є друзі, знайомі. Чоловік захищає Україну, дружина його з донькою в Польщі. Там вони кількома родинами виїжджали. І от дружина цього мого товариша, вона працювала до декретної відпустки медсестрою тут. Вона там себе знайшла, вона там працює медсестрою, причому досить непогано заробляє. І, ну, в принципі, якби їй цих там 40 злотих на день погоди не роблять і не дуже потрібні. Але натомість... це виїхала фахова працівниця, вона там собі знайшла роботу. А виїхали ті, от, наприклад, які і тут, по суті, не дуже сильно і працювали, там перебігали від одного магазину до іншого, і вони приїхали собі там, тусуються, їм все нормально. Ну, рано чи пізно Польща мала так зробити. Дивись, вони і так можна їм подякувати. Хочеш жити, окей, працюй, заробляй, годуйся. Все, Польща за рахунок українських біженців взагалі собі там вирішила проблему, яка в них була з робочою силою. Ну, власне. От, до речі, сьогодні там почали роздувати паніку, там ай-яй-яй. Болгарія на початку туристичного сезону виселила українських біженців з 4-зіркових там, і 3-зіркових готелів прямо на морі, де їм як було добре. Як так можна було зробити? Ай-яй-яй, і перевезли в глибину України в ці в модульні такі містечка, знаєш, з контейнерів, там де, ну, от, кімнатка на 4 людини, там душ, всі діла. І всі такі, вау, нас там кудись завозять. Да мать вашу, да ви подивіться на табори біженців, де люди реально від війни тікають, там сирійсько-турецький кордон, чи там ізраїльсько-палестинська історія, чи там Ірак-Кувейт, де у людей, ну, в принципі, є там якийсь стенд, щоб над головою не тягнути. Да? І, типу, блін, вам дали, ну, умови для проживання, ви визначтесь, да? Вам от комфортно, чи вам нема де жити. Тим більше болгари сказали дуже просто. Хочете лишатись в готелях туристичних, ну, будьте ласкаві там за якимось пільговим тарифом, але оплачуйте цю історію. Якщо вам ніде жити, от вам альтернатива. Ну, блін, халява кінчається. Знаєш, це спрацьовує от така штука, оцей радянський менталітет. Типу, все довкола колгоспне, все довкола моє, мені всі повинні. І от я хочу, щоб було так, як я хочу. Та, блін, в цивілізованому світі так не буває. Звикайте, ми живемо в новій реальності. Хочеш жити добре, мусиш працювати важко. Не хочеш працювати, радій тому, що тобі дають. З голоду не вмреш, там дощ на голову не капає. Але от варіанти такі. Або. Ну, Польща і так для себе максимально зробила, коли 3 місяці виплачувала цю допомогу, це варто розуміти, який це удар був по економіці, адже говорили, що більше мільйона людей виїхало до Польщі, якщо навіть не більше. Так мене, що і так критична для них ситуація. До речі, ще одні знайомі з Житомирщини, там, де реально бомбили, де навіть Кацапня була, виїхали, чоловік лишився тут на Рівненщині, а дружина з дітьми виїхала в Австрію. В принципі, не крепко бідові люди, мали якісь там свої кошти на своєму авто, стали на оце там на облік, оці всі речі. От зараз дружина повернулась, вона привезла з собою, окрім тих грошей, які брала з собою в Європу, вона привезла щось там ще 2000 євро в плюсі. Зверху. Да, ну, бо жили там економно і якось так. Тому, ну, в мене, блін, от є бажання звернутися до тих українців, які зараз перебувають в Польщі. І взагалі я не розумію, для чого було, наприклад, от Дмитро, ти правильно сказав, для чого було їхати людям з Івано-Франківська, зі Львова, щоб здати отак квартири біженцям, тим, хто дійсно втратив своє житло, а при цьому поїхати соромити Україну в Польщі, ходити взад-вперед, ходити попрошайнішити, жебракувати на ці 30 злотих, маючи своє житло. Там ще прикольніше штука. Варто розуміти, що в страху очі великі. Ні, фігня. На початку. 40 злотих в день від поляків. Плюс перегнати машину для таких самих українців через кордон – це десь в районі там 300-500 євро за машину, таких десь по 2 на добу переганяють. Плюс, переганяючи машину, ще привезти там каністру солярки – це там ще десь доларів 10 заробітку. Плюс пропустити ще перед собою 2-3 машини, там доларів по 50 з кожної в колійці на кордоні. Ну, от реально відверта діч, да? І ми дивуємося, що до українців відносяться як до дічі. Тому що, як не день, то якийсь фестиваль влаштують, то якась вагіна немудра викладе в TikTok-відео, да, вона така, там, типу, всратися, яка модна блогерка. Типу, я втекла в Італію, у мене бабки є, але мені от там платять ще соціальну допомогу, а піду я на ту соціальну допомогу, куплю собі сумочку Шинель. А паркуа бо і ні па. Ну, як казав класик, от чіткий паса, рівненський герой Ютуба,
піздота знахабніла. Насправді, це мерзость. Мерзость. Тому я звертаюся до всіх українців. Якщо ви не втратили своє житло, якщо ви родом з Заходу, з мирного Заходу, збирайте речі, повертайтесь в Україну і працюйте на благо економіки і на благо України. А не варто соромити нашу державу за кордонами, вимагаючи і жебракуючи на території іншої вирізати країни. І розійшлеш всім. Або вже, ну, фіг з ним. Хочете жити в Європі? Працюйте, курва, там, присилайте сюди гроші, чесно зароблені євро. Навіть на ЗСУ не жертвуйте. Присилайте своїм родичам, які тут, які будуть тут купувати якусь там їжу, паливо і так далі, сплачувати податки. Але, блін, не паразитуйте на тілі держави. Ні на тілі своєї держави, ні на тілі чужої держави. Не паразитуйте. Ось таким був цього разу чоловічий клуб. У студії для вас працювали Вадим Мороз, Дмитро Леонтіюк, мене звуть Михайло Присяжнюк. До побачення.